З'їзд партії «Батьківщина» сьогодні одностайно підтримав лідерку Юлію Тимошенко і висунув її кандидатом на посаду президента України. Тимошенко виступала майже 2 години, ґрунтовно розповіла про головні тези своєї програми «Новий курс». Подробиці далі в репортажі. Форум єднання. Саме так назвали урочисте багатотисячне зібрання прихильників партії «Батьківщина» у столичному палаці спорту. Спершу його учасників привітав і помолився за об'єднання України почесний патріарх Філарет. Хочемо мати українську державу. Хочемо мати в цій державі свободу і незалежність. Треба єднатись. Підтримав кандидатуру Юлії Тимошенко і перший президент України Леонід Кравчук. Майбутні перегони він назвав вибором нового життя. Ми сьогодні зібралися для дуже великої мети, а саме подумати разом, як змінити на краще життя в Україні. Як запропонувати Україні такий курс, який би відповідав інтересам українського народу. Із великих екранів до учасників з'їзду звернулися відомі світові політики, зокрема, колишній генсек НАТО Расмусен і президент Європейської народної партії Жозеф Доль. А зі сцени підтримати кандидатуру Юлії Тимошенко закликали учасники АТО, легендарні захисники Донецького аеропорту. Бути головнокомандуючим в такі часи – це дуже непросто. Треба мати залізну волю, треба мати абсолютну самодисципліну. Я сподіваюся, я знаю точно, що такі якості є у Юлії Володимирівни. Перемоги вам, перемоги всім нам. Представляла кандидатку і запрошувала на сцену донька Тимошенко Євгенія. Виступ лідерки «Батьківщини» тривав майже 2 години. Вона детально розповіла про всі головні напрямки свого нового курсу. За словами Юлії Володимирівни, першочергова – стратегія миру та безпеки. Повернення до умов Будапешта і захист України від Росії, країни-агресора, це першочергове завдання нового президента. Ми наполягаємо на застосуванні достатніх за своєю ефективністю заходів примусу Російської Федерації до миру і звільнення Криму та Донбасу. Юлія Тимошенко запевняє, що з перших днів на посаді візьметься за розбудову країни, розвиток економіки, підтримку соціально незахищених і докорінну зміну Конституції. Я вірю, що ми разом побудуємо омріяну, щасливу, сильну, демократичну європейську Україну. Я вірю в перемогу. Я вірю в вас. Я вірю в Україну. Висунення своєї лідерки з'їзд «Батьківщини» підтримав одностайно. І вже завтра зранку вона подасть документи до ЦВК на реєстрацію кандидатом у президенти. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV.